Ляльки, які допомагають відволіктися від війни. Актори Дніпровського театру «Ляльок» грають для маленьких переселенців. Виїзні вистави влаштовують для малечі, яка разом зі своїми батьками вимушена була тікати з Волновахи, Харкова, Лисичанська та інших міст, що обстрілюють російські окупанти. Як ляльки наново вчать посміхатися та вірити в диво? Дивіться далі. Діда, бабу, лисицю. Десятирічна Маша лялькову виставу бачить вперше. Для неї та ще декількох дітей актори Дніпровського театру «Ляльок» грають казку «Лисичка-сестричка» та «Вовк, пані брат». Дай на мені, а? Дай! Вікторії із синочком вдалося вирватися з Волновахи 5 березня. Мишкові – рік і 10 місяців. Мати розповідає, вони родиною тиждень прожили в холодному підвалі, а через постійні вибухи боялися, що вийти з нього вже не зможуть ніколи. Я дитину тиждень кидала кожні півтора в підвал. Сидим в підвалі, наприклад, да, їй від нічого робити. Вона вважала, скільки вистрілів в течение получаса було, прильотів в нашу сторону. 141. Я не желаю это вообще никому пережить в своей жизни. Это страшно. Очень страшно. Особенно, когда маленькие дети. Я вам передать не могу. Он плачет постоянно. Сейчас мы даем таблетки, нам назначили успокоительные. То есть он перестал у меня говорить вообще. Он мне много слов говорил. Пані Олена показує фото свого будинку у Волновасі. Не стримуючи сліз, жінка каже, тепер у її оселі окупанти зберігають боєприпаси. Будинок та садочок коло хати обстріляли. Ну, я старалась, как мала, да, ухаживала. Вот это. Вот он мой дом. Вот это я так дорожки фотографировала, как мне понравилось, ну, как, ну, красиво вот. Вот этого всего нету, окон нету. Они выломали дверь. И тут террасу. Вот терраса вот как бы вот так вот. И там сейчас живу. Тут у меня погреб, там у меня совки полно. Там всего дома полно было. Оказывается, мы хорошо жили, не знали об этом, что у нас было счастье. Вот. Извините. Да, только говорит, я хочу домой. Иногда плачет. Я хочу домой. Ну, объясняем, как можем, что некуда нам. Дома у нас нет. Виставу грають в одному з волонтерських штабів Дніпра. Із підлітками та найменшими дітлахами тут працюють психологи. Волонтери розповідають, для хлопців та дівчат розробили творчу програму, аби ті через гру відволікались від жахіть війни. У нас щоденні заняття з малювання. У нас щоденні заняття з різних практик акторської майстерності. З дітьми грають, з дітьми намагаються створити, ну, такі ситуації, в яких вони і подолають свої травми психологічні, і все ж таки там будуть через гру долати оцей стрес. Ляльковий театр приїздить до дітей ледь не щотижня. Актори розповідають, у перші дні діти практично не реагували на спектакль, та з кожною казкою в них просиналися емоції. Зараз глядачі і посміхаються, і охоче знайомляться з ляльками за лаштунками. Ми розуміємо, що не єдиною виставою це повинно бути, що обов'язково треба мати такий тактильний досвід. Ми допускаємо їх за куліси, за ширму, щоб вони зрозуміли, яке це дивовижне мистецтво театру «Ляльок». І даємо можливість там сфоткатися або спробувати себе в якості лялькаря. Ми маємо надію, що кожна наша вистава якось буде відігрівати їх душі, їх серця. Привіт! Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».